Ми на фермі? А як без нас ще вбийде? Хто нас буде возив? А ферма на полях. Та? Тобто ви кожен день? Кожен день, дошвіта, вночі, і вечір їдемо, вночі темно, і як ми маємо перейти через це? Ось ці залишки мосту з'єднують два села – Монастирець і Поляна у Комарнівській громаді. Ними користуються мешканці обох сіл, адже їхня інфраструктура пов'язана, каже мешканка села Поляна Надія Лев. На одній стороні – мосту ферми, школа, медпункт, на іншій їздить транспорт. Ми відрізані від світу. Сільська рада – не зайдеш, якоїсь довідки треба. Колгосп – не зайдеш. До церкви ми теж не можемо. Відрізані від церкви. Каже, мостом не користувалась близько 2 років. Ну, а на старість я би не хотіла ще втупитися. Нехай вже вмру. Минулими вихідними місцеві чоловіки частково ось так оновили перехід на кілька дошок. Але проблему, каже керівник місцевої школи Любомир Байцар, це не вирішує. Опори під мостом продовжують гнити. Зробили, щоб перейти, бо деякі сміливці йшли по оцій руїні. Це вони ризикували просто життям, бо до води було 7 метрів далеко. Тому зробили те, що можна. А поруч із дерев'яним стоять занедбані опори нового моста. Зазнав руйнувань дерев'яний міст під час повені у 2008 році. Тоді ж виділили гроші на новий і звели його частину. Тоді гроші виділяв Кабмін, розповідає Любомир Байцар. 10 мільйонів 300 тисяч на той час, коли долар був по 5, коштував цей міст. Половину коштів освоєно, може навіть більше, ніж половину. Основи тут капітальні, розумієте? Тут такий міст, якби то Київ-Чоп дорога була. 35 метрів глибоко свердловини, заливалися бетоном, арматурою. Машина, яка то бурувала, німецька, з Києва їхала сюди. Оскільки міст не встигли збудувати до закінчення 2008 року, то гроші повернулись у держбюджет, а у бюджетах наступних років грошей на нього не виділяли. У 2023-му гроші на цей міст передбачили, пояснює керівник обласного департаменту дорожнього господарства Орест Шуліковський із Державного дорожнього фонду. Це 15 мільйонів гривень, але завершення мосту коштуватиме дорожче. Я думаю, за тиждень, за два вже вийде документація з експертизи. Попередня розрахункова вартість, яка ще необхідна для побудови цього мосту, це 18 мільйонів гривень. Отак я скажу, без копійок. Комарнівська міська рада вже цьогоріч передбачила 2 мільйони на будівництво цього мосту, і ми передбачаємо 15 мільйонів гривень на будівництво цього мосту. Тобто, сумарно, наразі буде передбачено 17 мільйонів гривень. За словами Ореста Шуліковського, після завершення роботи із документами для добудови мосту між селами Монастирець і Поляна оголошуватимуть тендер та шукатимуть підрядників. Ірина Мочульська, Анатолій Киричук, Суспільне новини, Львівщина.